осіннього посіву клена, який на другий рік вже буде йти посадку лісові культури для вирощування лісовідновлення. Знаєте, напевно, кожна робота є свого роду покликання. Кожен йде десь частково, комусь подобається воно, він йде по тих, по тій чи іншій, собі вибирає свою дальнішу професію. Ну, є, звичайно, що все ж таки є покликання. Ну, десь воно є, знаєте, якщо так далеко і в мене, тому що все ж таки і батько працював в системі лісового господарства. От, ну, вже багато років його немає, але все ж таки, коли я пішов вчитися, то було в мене таке, що я дуже хотів, і, чесно кажучи, знаєте, дивлячись 40 років, як кажуть, стажу, я не шкодую цього. Вже, напевно, роками в мене такий виробився режим, що я все ж таки приходжу, напевно, один з перших, а таки, напевно, і першим, то особливо після дощу, гарної погоди, тут ранком, ну, просто не передати, як кажуть, птахи, їхній спів, ну, само собою, і шум рослин, і повітря тоді відчуваєш однозначно. Ну, а вже потім це вже буденні справи, так як кожна в любій справі, звичайно.